Це ж все, як його? Це по факту шаради, або як цю гру ще називають, крокодил. Ми сьогодні відгадуємо назви українських шоу 90-х років. У нас є дві команди – Куран і Лена та Дамницький і Веня. Ці команди абсолютно рівні, ну, по сумарній кількості волосся на головах. Тож, на кожне слово у вас буде 30 секунд. Поїхали. Який номер беремо, друзі? Добрий вечір. Тільки не кажи, що 4. Знаєш назву цього шоу? Так. Да. Євреї п'ють. Волосся. Волосатий... Дівчина, дівчина. Волосатий співак. Караоке на Майдані. Випали. Так. Волосся. Кучеряве волосся. Настя Кам'янських. Передача називається, да? Кучеряве волосате співи. 90-ті роки. Хто ведучий був кучерявий? Ну, Веня вів. Кучерявий ведучий 90-х років. Ну, Веня з ведучих кучерявих. Що це було, Вень? Я Кузьму показував, Шиканему передача. Шиканему бейбі. Дуже крута передача була. Я просто думав, а ну сделайте ще раз. І тут пом-пом-пом-пом. Готуйся почути те саме зараз. Аль Куран так радів, накидав Кам'янський. Зараз подивимося, як ти будеш показувати. Ага. Давайте оплески Курану. Яку фотку беремо? Що ти кажеш? Точно хочеш? Дивися, заповнив тебе. Знаєш цю програму? Скільки часу в мене? 30 секунд. Ну ладно, тобі ще 5 секунд додамо. Ти знаєш цю чи ні? Да. Да? Як от об'яснити? Хорошо. Ну давай спробуємо. Давай, Курончик. Біжить, спорт. Спорт. Біжить, біг. Ага. Це ця людина. В домики. Там. Дощ. Домик, це що? Що це? Де ти живеш зараз? А, де ти живеш зараз? А, де я живу? Да. Будинку. Київ. Київ. Бігаємо по Києву. Дальше. Київська область. За Варшавою, туди. Вагон по Європі. Головом по Європі. Вона сказала головом по Європі. Будь ласка. Що вибирати? Один. Один. Обожаю цю фотографію. А, ага, ти подивився? Ні, я сліпий. Я не бачу нічого. Ти знаєш це шоу? Естественно. Естественно. А, територія А. Ваші! Так, якщо що, якщо вдруг буде ігри патріотів, то я отак і отак покажу, все. Ні, отак, до серця. Все. Але не забувай. Так, що кажете, 6? Хорошо. Блін, ігри патріотів бачу. Знаєш цю програму? Знаю. Взяв, красавчик. Все забули? Ага. Ага. Ну, що це? 3x? No, фактор. No, no, а, no. No. Нема. Ні. Я знаю туду. Ні-ні-ні. Я знаю всі завдання, в мене не жодної ідеї немає. Без табу? Без табу! Серйозно? Так! Я вам клянусь. Я не знаю. А що це за читерство було? Без табу. Без. Без. А це забуття. Ну це, оце мене. Це табу група, так? Алібі. Після табу. Алібі після табу, так.
Без табу. Так, обирайте, ну, треба було показати своє табу. Я не просто, що таке чи табу? Я просто не знаю, що таке табу, каже. Ти живеш без табу, Куренчик. Табу – це щось таке за табу. Що, дивіться, дивіться на Артема. Це Артем там запанікував. Що, п'ять слов? Табу – це щось таке, що не нужно. Це я до того, що у нас освітня програма. Так. Табу – це про що не можна балакати. Ну так, да, да, да. Ну все, ти відгадуй своє, п'ять слов. П'ять слов? До побачення. Ви готові вже грати цю? Дайте нам відмашку. Давай, дядя. Що? А, спокійної ночі, малыши. На добра ніч, малята. Оцей то, що дід оцей, як вона? Дід Панас. Дід Панас? Що, сказки діда Панаса? Сказки від діда Панаса? Діда Панасові сказки? Що там по сказкам діда Панаса? Є ранок, є обід, є... Доба, є вечірня вечір. Вечірня казка діда Панаса. Да, з дідом Панасом, да. Яке тяжке у вас дитинство було, пацани, якщо ви знаєте такі передачі? Я знаю по мему з інтернету, там, де він сказав... Да. Що це таке? Отака ерунда, малята. Боже, слухай, це реально, це міг знати тільки ти. Добре, оце? Оце? А це ми з Куроном. Так, ой. А чого ти не отак оторвала і отак от? По амплітутки. Одне слово. Шанс. Все? Так.